шаришь. Когда шаришь про спорт. Неймовірними траєкторіями не вистачає, Максима. Кажуть там, ух, який м'яч забиває Аптех. До Орлова повернемося, певно, ще пізніше. Кривець обов'язково тримати у нас в курсі, також будемо слідкувати за цим в соцмережах, Фейсбук, Інстаграми. Можливо, навіть блог знімемо з цього приводу. Тим часом Аптех покоментуємо вже безпосередньо. Вернемо до ходу поєдинку. Хунта. Ох, як кажу, брізка. Є гол від Валентина Бондарчука на 9 хвилин. Якщо бути відвертим, удар не пройшов. Панчин, 3-2 вихід. Панчин обігрує Терлецького, Панчин Андрющенко. Андрющенко битиме 100%. Ну я ж казав, ну не наче Жеребцов, 5 хвилин. Жняк. І... Мазур, Жеребцов на Мазура, Мазур там набиваєш! Жняк. Вигає. І набирає швидкість. 2-1 вихід. Поспішив, але подивіться. На Хижняка. Хижняк. Ні. О, набиває. Трин. За. Перший тайм зустрічі. Та Хунта. І раптово у нас 3-0 на користь. Хижняк, є передача, Ястреб і Мазур! Скорочує відставання в рахунку. Терлецький виражає незадоволення грою своєї команди. Андрющенко, стійка! І ще Мазур. Жеребцов. Гусак, пусті ворота. Гусак забиває. Мазур хотів обіграти, знову не вийшло. Гусак набирає швидкість. Гусак іде хорошу на Андрющенко. Андрющенко. Оцу. Є передача. І що? У п'ятого. І... Знову забуває Паншин. 5-1. Один за рахунок, друг. Дрющенко. Витягнув на брівку. Мазур. О-о. Мазур пробуває. Мазур підказує. Мазур заб'є. Мазур забуває. 5-2 за рахунок. Гусак. Пішла Хунта. Жеребцов прибрав, непогано. Є пас праворуч.
І. Погапте. Думаєш, інтерв'ю буде? Шаришь. Когда шаришь про спорт.